Весна, чудова погода, відволікає жителів та гостей Ужгорода від тривожних думок, додає хоч трохи позитиву у життя воєнного часу. Чудово. Очень хорошо. Здесь очень тепло, хорошо, красиво, да. Мы в телефонах смотрим. У нас в телефонах всегда показывают. Плюс 20, очень хорошо. Да. Уже можно без курточек ходить. Прекрасная весна в нашем родном городе. Вот, очень нравится, да, очень нравится, все круто, хорошо. Конечно, хочется вернуться в другой дом. Вот, благо дело Украина очень гостеприимная, и куда бы мы ни приехали, у нас везде дом. Настолько интернет, так сказать, предложение, мы можем посмотреть прогноз погоды, и да, если, конечно, он нужен, потому что я понимаю, что мне скоро надо что-то другое. Вот, и что делать, да. Для женщины это очень важно. Позитивно огород покопать можно. Как раз уже весняна погода, как раз треба, як то кажуть, працювати на землі, але нам війна поки що не дає, щоб люди могли вже працювати і приходити, як то кажуть, в нормальний образ життя. Потихоньку вже починають вони, як то кажуть, що приступати до своїх обов'язків. Ну, чекаємо, коли вже закінчиться війна, тоді вже легше буде нам і на землі, і помалу будемо приводити в порядок свою державу. Справді, весняні сільськогосподарські роботи активізувалися з настанням сприятливих погодних умов. Синоптики кажуть, прогноз цьому лише сприятиме. Адже на найближчий час очікуємо стійку погоду, поки що без істотних змін. 29-го погода зміниться, прийде циклон та почнуться опади потроху. Нічні температури поступово зростатимуть. Поки що на завтра вночі очікуємо 3 тепла, 2 морозу. І вже поступово зростатимуть температури в день. 10-15 тепла. В горах подекуди 2-7 тепла. І, в принципі, до кінця тижня і до кінця місяця така буде погода триматися. А от Росія залишиться без прогнозу погоди. Європейська організація супутникової метеорології EUMETSTAT перестала ділитися метеоданими з країною-агресором, аргументуючи, що ця інформація може вплинути на планування хімічних чи бактеріологічних атак. Ну, це саме мала проблема Росії на даний момент, я думаю. У них там є проблеми побільше. Це добре, звісно, того, що, наскільки я зрозумів, це не даватиме їм інформації, як рухається прогноз погоди і куди будуть дути вітри, і в разі використання хімічної зброї чи якоїсь іншої, то дані по хмарі не будуть відомі, скажімо так, не буде відомо, куди рухається. Варто додати, раніше з Російською Федерацією відмовилися співпрацювати ще 3 організації метеосфери. Як то кажуть, б'ємо ворога на всіх фронтах.